на обласну раду, на адміністрацію, на місцеву владу. На них пожалітися нельзя. Вони ваші. Вони є ви. Те, що відбувається, то є ви, то є природа від вашого походження. Це тільки в тоталітарних суспільствах, там, де існує король, або зверху якийсь кімерчин, не знаю, якийсь там імператор радянський, або ще щось таке, можна прийти до нього і сказати, там, внизу, у тебе, хтось, щось. А у них нема тепер низу. Низ – це ви. Ви в своїй громаді обрали собі свою місцеву владу, вона у вас є така, яка є. І якщо вона вас не слухається, то треба вживати дії. Відтепер будь-який громадянин світу, який має доступ до інтернету, має доступ до будь-якого документа, який спродукувала місцева влада. Будь-який документ, який видала місцева влада, навіть якщо вона саме там сільська, селищна, чи якась велика там обласна. І якщо ви бачите, що гроші йдуть не туди, не на то, не так, не тим, щоб могли сказати, ей, стоп, у нас тут є проблема така, на це грошей немає, а оце от взагалі непонятно як витрачається, неефективні ціни, неефективні ці, непонятна проблема, непріоритетна, от, що це взагалі за установа, цьому грошей немає, цьому гроші є, що за фігня. Дивіться, що цікаво, зліва колонка дата означає тут на сайті Луцької міської ради дату прийняття документа. А коли цей документ оприлюднений? Якщо ми не знаємо, коли прилюднений документ, ми не знаємо, коли він чинний. Це суттєве недопрацювання, яке є на сайті Луцької ради. Чому? Бо колись сайт Луцької міськради був один з найпрогресивніших. Тут публікувався значний об'єм інформації ще в часи, коли це взагалі не було обов'язково по закону. Тут уже все це було. Тепер закон пішов попереду. Закон каже все публікувати, день позначати, дату внесення змін позначати. А сайт відстав. Таким чином, Луцька мерія, яка була колись одна з найпрогресивніших, тепер одна з найвідстаючих. Головний посил, в принципі, це те, що неформальна освіта сьогодні в Україні є середовищем для розвитку. Ми давно відходимо від формалізованої освіти, і ринок праці, і закони України, і світ стає глобалізований і дуже широкий. Якщо ти не будеш намагатися вчити тих нових наук, можливо, нових професій, нових знань, ти просто відстанеш рано чи пізно. Не хотілося, щоб наша країна була не в тонусі, не в пульсі разом з усім світом. Тому, от, власне, ця школа однієї із небагатьох, бо дякувати Богу, у нас є багато в Україні розумних людей, які роблять хороші, якісні освітні продукти. Тому ми хотіли просто навчати молодих людей, в першу чергу, людей будь-якого віку, тому, що дає неформальна освіта, розумінню процесів у соціумі, розумінню існуванню світу в сьогоднішній день, в сьогоднішній час.